сьогодні відкривають літній пришкільний табір в одній зі шкіл Хмельницького. Відвідуватимуть табір 130 учнів, розповідає директорка школи Олеся Прус. За її словами, плануватимуть роботу в напрямку національно-патріотичного виховання та оздоровлення. Більше перебування на свіжому повітрі при можливості відсутності повітряних тривог. Це походи за межі навчального закладу, але при наявності укриттів. Це і посилені спортивні заходи. 27 пришкільних таборів розпочали роботу в Хмельницькій громаді. Про це розповіла виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. За її словами, такі табори відвідуватимуть 2,5 тисячі дітей. Минулого року табори не працювали. Були повномасштабні бойові дії і взагалі галузь працювала дистанційно. Цьогоріч ми прийняли рішення, що оскільки ми працювали цілий рік в змішаному форматі, відповідно, діти потребують в літній період і оздоровчої, і взагалі такої, знаєте, як виховної, розвивальної процедури. За словами Ольги Кшановської, організовують пришкільні табори для дітей перших 8 класів. Учениця однієї зі шкіл Злата Коломієць каже, закінчила 3 клас. У табір ходитиме вперше. Тут буде цирк, нам казали. Ми будемо ходити на мультики, там в кінотеатр. За словами Ольги Кшановської, батьки оплачуватимуть щодня 98 гривень за харчування. Для пільгових категорій дітей воно буде безкоштовним. Гроші на це візьмуть з міського бюджету. Це родини учасників АТО, ООС, ті, хто має посвідчення учасника бойових дій, це родини загиблих, це родини, які є малозабезпеченими, багатодітними. Учнів табору розподілили по загонах за класами, розповідає вихователька одного із загонів Галина Пінкевич. Каже, як планують відпочинок дітей. Кожен день у нас розписаний, у нас будуть і квести, і зустрічі з цим патроном, і майстер-клас від нього. І буде кожного дня у нас то день вишиванки, день миру, день безпеки. Ну, звичайно, ми бесіди будемо проводити. В усіх школах, де діятимуть табори, є укриття, розповіла Ольга Кшановська. Працюватимуть пришкільні табори з 1 по 20 червня. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.